У Чернівцях судять солдата Ярослава Николайчука, старшого сержанта 80-ї аеромобільної бригади. Його звинувачують у дезертирстві. До війська його мобілізували у травні, а в червні відправили у зону АТО. У Луганській області Ярослав пробув 70 днів, а після 10-денної відпустки він зі ще 120 солдатами мав поїхати на Львівщину для доукомплектування частини. Однак військові відмовились, оскільки хотіли зберегти свій підрозділ. Сьогодні під стіни суду прийшли громадські активісти та батьки солдатів. Люди обурені і вимагають закрити справу. Можна сказати, що це герої, за те, щоб їм давати звання героїв, а їх до суду. Це ганебно, це обідно на душі. Як так може бути, як це може робитися в нашій державі? Такі події робляться. Пішов служити, відслужив, відбув там 70 днів, прийшов і зробили злочинця. Чому? Я не ховався від воєнкомату, не ховався нікого. Були, воювали, все робили. Автомат, зброю не кидали, нікуди не тікали. Зробили злочинця.